мене гукали, тобі казав ще тоді, коли ми собі зустрічались в твоєму іншому шоу, да, що мене гукали після анексії Криму там в Пітер два рази, в Москву гукали на ток-шоу. Я сказав, все табу, ребята, відстаньте, ви для мене померли. А там спільнота українців Пітера, приїдьте поспівати з нами караоке. Я говорю, ви голосували за Путін, що з вами співати? Ну, типа, Путін це ж не ми, я кажу, Путін це ви. Тому що я не бачив маніфестації в Пітері, типа руки геть від України. Я кажу, не бачив. Я бачив Шендеровича, я тобі розказував, да? 15 чоловік я може і бачив сумарно. І там да, була хода, і українські прапори, там от ну це вже було далеко після того. Я кажу, тому я до вас не поїду. Дико, извиняюсь. Просто ви для мене такі ж самі агресори.